Сьогодні ми розглянемо третє правило війни – застереження або заходи безпеки. Мова йтиме про те, що можна робити, аби захистити цивільне населення під час бойових дій. Отже, плануючи або вже проводячи напад, необхідно враховувати наступні чинники, аби звести до мінімуму жертви серед цивільного населення. А саме, переконатись, що ціль – дійсно військовий об'єкт. Вибрати такі способи та методи ведення бойових дій, які б мінімізували супутні втрати. Утриматись від атаки, яка не пройшла тест на пропорційність, або ж завчасно повідомити про атаку, яка може нашкодити цивільним. В іншому випадку відмінити атаку, якщо змінились обставини або з'явилась нова оперативна інформація. Варто пам'ятати, що коли можливий вибір між декількома військовими цілями, для досягнення рівної переваги варто вибрати такий об'єкт впливу, ураження якого приведе до найменшого додаткового збитку. Контролювати ситуацію потрібно до самого моменту застосування зброї. І, як ми говорили раніше, правила війни завжди двосторонні. Важливо не лише самим їх дотримуватись, але й вживати заходів, аби уникнути жертв серед цивільного населення, викликаних ворогом. Не варто провокувати його на порушення правил, наскільки це можливо. Зокрема, уникати розташування власних військових цілей серед цивільних об'єктів або поблизу них. Переважно, заходи безпеки доволі прозорі та зрозумілі. Але інколи рекомендація про попереднє сповіщення цивільного населення про вогневі удари видається дивною. В такі моменти військові здивовано запитують: «Ми що, повідомимо противника про наші удари?» Тому доречно детальніше розібратися в цьому правилі. Пояснимо це на прикладі бойових дій США в Іраку. Як відомо, зв'язок у будь-яких війнах був і є чи не найважливішою складовою бойового забезпечення. Тож під час бойових дій в Іраку керівництво армії США зрозуміло, що знищення телекомунікаційних вузлів Іраку – то одна зі складових перемоги. Адже, знову ж таки, без зв'язку немає управління, а без управління немає перемоги. У Багдаді був великий телекомунікаційний вузол, що керував мережами проводового телефонного, стільникового, мобільного зв'язку та інтернету. Керівництво армії США зрозуміло, що знищення цього телекомунікаційного вузла виведе з ладу систему зв'язку, що надасть їм значну воєнну перевагу. Проте на тому об'єкті працювало понад сотню цивільних людей. Отримати воєнну перевагу ціною сотень людських життів США не могло. Тому вони вчинили так. Всім працівникам телекомунікаційної компанії був надісланий лист, де повідомлялося, що в конкретний час по будівлі поруч буде нанесений ракетний удар. В зазначений час працівники компанії переконалися в намірах США. Високоточним ударом була зруйнована закинута недобудова поблизу їх установи. Того ж дня працівники знову отримали лист з повідомленням, що о 6 ранку буде нанесений такий же удар по будівлі, де вони працюють. Оскільки робочий день у працівників телекомунікаційної компанії починався о 8, то раніше визначеної години на роботу ніхто не поспішав приходити. О 6 годині ранку був нанесений удар по телекомунікаційному центру. Відповідно, цивільна мережа зв'язку, якою користувалися, і підрозділи Збройних сил Іраку вийшла з ладу. Таким чином, американські війська отримали значну перевагу. Звичайно, втрати серед цивільного населення теж були, адже на момент удару в будівлі знаходилась охорона та чергова зміна. Проте жертви не вимірювались сотнями. Цього вдалося досягнути попереднім інформуванням цивільного населення. Отже, для виконання подібного завдання мають задіюватись підрозділи кіберрозвідки, які дізнаються електронні адреси поштових скриньок працівників компанії, підготовлені фахівці, які напишуть листи працівникам компанії, наприклад, перекладачі, підрозділи, які будуть проводити демонстративні дії, тобто наносити удари по визначеним цілям. Таким чином можна досягнути військової переваги з мінімальними супутніми втратами серед цивільного населення. Погодьтеся, що збройні підрозділи, які діють таким чином, викликають повагу, що і є ознакою професійної армії. І ми, звичайно, підтримуємо прагнення української армії відповідати світовим стандартам ведення бойових дій, які є визначальними в співдружності країн НАТО. Головне, що відрізняє нас від орків, це те, що ми дотримуємося правил і канонів війни.
Доволі часто в суспільстві виникає диспут, чи варто попереджувати про удари, які можуть завдати шкоди цивільному населенню. Мова йде про удари по військовим об'єктам. Давайте я спробую пояснити це зі сторони як і волонтера, який допомагає з початку війни, а тепер як діючого військовослужбовця. Річ в тому, що попередження про військові удари по військовим об'єктам, які знаходяться в гущі, де перебувають багато цивільних, це нормальна практика. Багато хто з військових скаже, чому? Ви ж попереджаєте, і, можливо, цей військовий об'єкт не буде вражений. Проте існує міжнародний досвід. Якщо ми подивимося на таку країну, як Ізраїль, вони завжди попереджують, що будуть вбити в ту чи іншу місце, де знаходяться військові склади або ж об'єкти військової інфраструктури їх ворога. Ця практика є постійною, і багато хто знає, що цивільне населення покидає ці райони. Більш того, у них існує практика знищення осель і будинків терористів. Вони попереджають, щоб їхні родини могли теж і інші люди вийти з цих осель. Інший момент, не забувайте, мені як спеціалісту з інформаційних війн і речнику інформнапалму, що війна точиться не тільки на полях, а в інформаційному плані. І доволі часто такі повідомлення від наших військових можуть зривати хід цілих військових операцій. Не завайте зраду, оскільки такі рішення приймаються на вищому політичному керівництві і вищому військовому керівництві. Довіряйте Збройним силам і будьте людьми. Ми вже розповідали, що зброя може застосовуватись виключно по військовим цілям. Але слід усвідомлювати, що навіть при дотриманні цього правила можуть бути нанесені супутні збитки або супутні втрати. Мається на увазі завдання травм цивільному населенню, смерть цивільних осіб або пошкодження цивільного майна внаслідок застосування зброї по противнику. На жаль, таке буває на війні. Міжнародне гуманітарне право хоч і не виключає ці втрати, проте накладає на них обмеження. При проведенні військових операцій слід переконуватися, що очікувані супутні втрати не перевищують отриманої конкретної та прямої воєнної переваги. Інакше кажучи, чи варте це того, чи ні? Дати чітку відповідь на це запитання складно, адже відсутня єдина лінійка виміру воєнної переваги та супутнього збитку. Проте давайте розглянемо цю ситуацію на прикладі. Пам'ятаєте ліквідацію керівника одного з російсько-терористичних підрозділів, такого собі Моторолу? Його було знищено шляхом вибуху кабіни ліфта, в якій він підіймався. Чи було тоді усвідомлення того, що будуть супутні втрати? Звичайно, адже цивільна інфраструктура, ліфт, буде пошкоджена. Проте таким чином була досягнута військова перевага. Ліквідовано керівника підрозділу російсько-терористичних військ, медійної одіозної фігури, образ якої використовували ворожі пропагандисти. В цьому випадку військова перевага, знищення керівника ворожого підрозділу, виправдовує супутні втрати, а саме пошкодження ліфту. Оцінка обстановки в ході прийняття рішення є одним із найважливіших питань, в ході якого командир, командувач має оцінювати ті ризики, які можуть бути від прийнятого ним рішення. В першу чергу це ті втрати і той збиток, який може понести місцеве населення в ході виконання бойових завдань підрозділами, ті, які нам підпорядковані. Звичайно, це не означає, що не потрібно не виконати поставлене завдання. Навпаки, тут необхідно враховувати навіть інші фактори, які можуть бути, скажімо так, спричинені виконанням цього завдання. Наприклад, втрати населення, збиток інфраструктури, ті збитки, які можуть в подальшому навпаки впливати на життя, на існування місцевого населення, але в той час необхідно враховувати виконання бойового завдання. Тому саме знайти той необхідний, скажімо так, компроміс, який на даний час, це, звичайно, мистецтво командира. Ми, наприклад, ми не ведемо вогонь по населеним пунктам, по будівлям, де знаходиться місцеве населення. І навіть коли противник, знаючи це, знаходиться в будівлях, прикриваючись місцевим населенням, ми його туди не ведемо. Як би, звичайно, цього не хотілося, тому що війна є війна, але. Є але, це міжнародне гуманітарне право, яке ми маємо виконувати, це правила ведення війни, і в першу чергу це та мораль, якої має дотриматись командир, і виходячи з цього, мають дотриматися його підлеглі військовослужбовці. Необхідно цей, скажімо так, компроміс враховувати під час прийняття будь-якого рішення.